Ті, хто викидав сміття просто небо, тепер добряче подумають, адже особу порушника благоустрою зараз встановити простіше простого. Камери відеонагляду, які з'явились у Воловці кілька тижнів тому, на думку місцевих, допоможуть вирішити відразу кілька проблем. У нас є проблеми, це то, що наші жильці викидають мусор. Тобто ранком машина, сміттєвоз іде ранком, а вони викидають вечором. Ну, рано, звичайно, це вітер роздуває, і ми мали проблеми. Минулого року почастішали в селищі і крадіжки. Це ще один аргумент на користь встановлення системи відеонагляду. Всього на даний час у Поволовцю розміщено 10 таких камер, хороших, досить таки добрих камер, які були встановлені у співпраці з міліцією. Оскільки Воловець – туристичне містечко, і чим більше, то потік туристів зростає. Всі туристи в Міжгірський район переїжджають через Воловець на Боржаву, і потік досить великий. Тому мусимо контролювати ту ситуацію, щоб люди, які прийшли відпочити, дійсно відпочивали безпроблемно. Спостерігати за тим, що діється на головних вулицях Воловця, можуть як працівники міліції, так і в селищній раді. Ви знаєте, Воловецький залізнодорожний вокзал приймає майже всю Міжгірщину, Воловеччину, тому ми чітко участились, були кражі на вокзалі, зокрема попрошайничество циган на вокзалі і так далі. От ми чітко камеру встановили, де продивлюється цілий наш ЖД-вокзал, парковка, де ми відповідно вже можемо реагувати. Локації для встановлення камер обирали за принципом – усі виїзні шляхи з Воловця повинні бути охоплені відеонаглядом. Наше кольцо проглядається. Основна наша магістральна лінія, де її не пройдеш фактично, якщо не зайдеш або не вийдеш з Воловця. Підтримують таке нововведення і місцеві жителі. Переконані, відеокамери можуть впливати на порушників ще й психологічно. Людина не скоїть злочин, знаючи, що за нею стежать. Я думаю, що це дуже позитивний, хороший крок. Позитив у всьому. В тому, що люди будуть як бачити, що стоять камери, буде менше всяких тих крадіжок і тому подібне. Перші результати такого нововведення не забарились. Вже вдалося встановити особи двох молодиків, які обікрали місцеві гаражі. Зараз їх розшукують. Ну, а в майбутньому цілком можливо мережу будуть розширювати.